Доброго ранку! Покращимо знання української мови і цього разу перевіримо миколаївців, наскільки вони знають правила розстановки наголосів. Ось такі слова побігли перевіряти. Чи добре знаєте українську мову? Добре. Добре, мабуть, так? Добре, да. Тоді допомагайте нам розставляти наголоси. Ось у нас три слова, даю вам ручечку, і от так. Розставляйте, і, можливо, якось коментуйте їх. Перше навчання. Ная. Ная, мабуть. Так. Новий. І 11. 11. 11 на А. Так. Ви керуєтесь правилами, чи це просто на слух так вдається? Ну, мабуть, на слух. Більше на слух, да. Так? Так, отже, ось так, у нас цього разу виставили наголос, дивіться. Спробуйте розставити. Це попозоріться. Навчання, ні, навчання, наверное. Навчання. Новий, наверное. 11, наверное, так. Чим керувалися при наголошуванні слів? Я? Не знаю, вспоминала правила. Які правила? Розкажіть. Ой, це було давно. Не пам'ятаю. Господи, Елена Васильевна, простите, пожалуйста. Це ваша вчителька? Так. Новий. І 11. Так, показую я, як ми розставили, дивіться. А тепер прокоментуйте, чому так розставили? Якісь правила, чи це інтуїція? Це ЗНО 2 роки тому. Навчання. На я. Так, на я, так, ви думаєте, новий. Новий. І 11. 11. А тут 11. Так, а давайте тепер прочитаємо так, як ви наголосили, як воно буде звучати. Навчання. Новий. 11. Ну, я сильно правил так не знаю, але за логічним наголосом я завжди за відчуттям розставляю. Тобто тут інтуїція нам допомогла, так? Так, інтуїція. Добре, інтуїція. 11. 11. Не букву я. А тепер давайте їх озвучимо, от прочитаємо так, як буде. Навчання, новий, 11. В цьому нам допомогла сьогодні інтуїція. Навчання, новий, 11.